Неймовірно ніжний, смачний та ароматний суп з хребтів лосося. Раджу приготувати цей супчик. Виходить дуже ніжно, ароматно та поживно. Адже у червоній рибі міститься дуже багато корисних компонентів. Спершу ми з вами готуємо рибний бульйон. Для цього ставимо відварювати частини хребта лосося. Нарізаю овочі, поки відварюється риба, приблизно 20 хвилин, цибулю, моркву та картоплю. Наша рибка закипіла і нам потрібно зняти усю цю піну. Роблю це за допомогою сита. Все гарненько і легко збирається. Після додаємо до нашого бульйону сіль та лавровий лист. Та варимо ще протягом 10 хвилин. А я, Наталя, рада вітати вас на своєму каналі «Смачної кухні з Наталею Данилюк». Робимо зажарку до нашої супчику. Цибульку злегка піджарюємо на рослинній олії. Додаємо до неї моркву та також під закритою кришечкою легко протушковуємо, щоб наші овочі набрали смачного аромату. Наша рибка відварилася, ми її дістаємо в окрему мисочку для того, щоб відділити від кісток. Даємо їй обов'язково трішки охолонути, щоб не попектись, адже вона досить гаряча. До речі, у цьому рецепті я використовую саме ось ці частинки, адже іншу частину хребта я використовую для інших рецептів, для якого самого дивіться на моєму каналі. Готовий бульйон ми проціджуємо через сито, щоб не попало ніякі кістки. Додаємо в бульйон нашу заправку та картоплю, а рибу тим часом, поки наші овочі готуються до готовності, відчищаємо від кісток. До речі, ця справа займає досить небагато часу, як вам здається на відео. Все насправді дуже швидко робиться. До речі, частинки риби, такі як плавники, хвіст, попередньо я обчищала від луски, щоб вона не потрапила до супу. Та ось таку рибку ми отримуємо в кінці, та й досить багато. Наші овочі готові, отже час додавати нашу рибу. Всипаємо та перемішуємо. А далі важливий компонент супу, хоч він і на даному етапі теж вже смачненький, але все ж таки. Додаємо ще трішки солі до смаку, щоб було смачно. Також я додавала приправу до риби та копчену паприку. Все перемішуємо та вливаємо основний інгредієнт – це вершки. Вершки у даному рецепті я використовую 30%, адже вони були в мене вдома. А можна брати й 10%, 15%. Звісно, жирність впливає на смак вершковий в супові. Та наш супчик готовий. Обов'язково його потрібно подавати із зеленню, а саме з кропом. Сам із ним він смакує найбільше. Наш супчик готовий. Готуйте та смакуйте. А я рада вітати вас на своєму каналі.